Ось так в теплому одязі навчаються учні 82-ї школи. В коридорах закладу холодно, опалення не підключили. У класах справи кращі, всі вони знаходяться на сонячній стороні. Температура тримається тут майже 23 градуси. Ця школа знаходиться в Інгулецькому районі. В ній навчається майже 340 учнів. Тепло в заклад ще досі не дали. Директор каже, що в класах зараз в середньому температура тримається 20 градусів, хоча минулого тижня було холодніше. Говорить, заклад повністю готовий до початку опалювального сезону. В коридорах прохолодно, а в класах у нас досить велика температура, вона сягає 23-24 градусів по Цельсію. Бо діти, в основному наші всі навчальні кабінети, вони знаходяться на сонячній стороні. Система опалення, вона заповнена водою, тобто готова до запуску, до обігріву. Все перевірено, всі акти складені, вона готова до запуску. Далі перевіримо, чи дали тепло в садочок. Цей дошкільний заклад знаходиться майже в центрі мікрорайону «Ювілейний». В приміщенні достатньо тепло, хоча опалення не увімкнули. Температура 22 градуси. Завідуюча дитсадком каже, все завдяки новим вікнам. Вони і тримають тепло в кімнатах. У нас готові всі документи для того, щоб ми розпочали опалювальний сезон. На даний момент температура повітря дозволяє в групах на сьогоднішній день, у нас тепло, у нас іде моніторинг температурного режиму, і на сьогоднішній день він ось показує, що у нас середня температура груп десь 20-18 градусів, що відповідає санітарним нормам. Ну, завдяки чому це зроблено? Тому що, перше, у нас є енергоефективні вікна, вони дають температуру, плюс зберігають її. А це 16-та лікарня в Покровському районі. Палати тут розраховані на 4 хворих. Усього вміщує медзаклад майже 300 пацієнтів. Опалення поки не увімкнули, батареї як лід. Співробітники кажуть, в будівлі не холодно, як і у палатах. Хворі навіть вікна відчиняють. Кажуть, поки немає необхідності в опаленні, бо на вулиці тепло. Немає необхідності в цьому, так як температура в кабінетах вузьких спеціалістів досить таки висока. І не потребують вони додаткового опалення. В стаціонарі також відносно нормальна температура, 20 і більше градусів в палатах. Проводиться активне провітрювання палат, а тим більше, що останні дні температура на вулиці досить таки суттєво збільшилася, порівнюючи з температурою на попередньому тижні. Котельні тепломережі подали тепло тільки на 6 дитсадочків в місті. Перший пологовий будинок, третю, восьму та четверту дитячу лікарні. Всі інші заклади і досі без тепла. На підприємстві кажуть, школи включать після завершення осінніх канікул. А тепло у квартири містян дадуть, коли на вулиці в середньому температура триматиметься 8 градусів протягом 3 днів. Всі котельні, які розміщені на територіях дитячих, дошкольних учреждений і на територіях медицинських учреждений дають тепло. В Черновському районі 8-я горбольниця котельна, ну там в одному зданні дитяча 8-я і взрослая 8-я получають тепло. КЦРБ – це сільська больниця. Тисячка, четверта дитяча. Тепло поки дає тільки комунальне підприємство «Тепломережа». У теплоцентралі на котельнях і досі немає газу. Його відімкнули через борги держпідприємства перед компанією-монополістом «Нафтогазом». Заборгованість складає майже 2 мільярди гривень, але сплатити їх підприємство не може через бюрократичні формальності. Адже суд наклав мораторій на стягнення заборгованості і дозволив процедури банкрутства. Аби постачальник міг виплатити усі борги «Нафтогазу», треба внести поправки до законів. Були ініційовані внесення змінень в постановлення Кабінету міністрів України, які регулюють поставки газу. Якщо ці змінення будуть внесені, НАК «Нафтогаз України» зможе почати поставки газу для нашого підприємства. І, відповідно, ми почнемо отопительний сезон. Якщо цього не відбудеться, то без тепла можуть залишитися 75 садочків, 22 лікарні, 78 шкіл і понад 2 тисячі багатоповерхівок. Карина Гуцяр, Микола Нечепуренко. Підсумки тижня. Перший міський.